Подарили начисто. Все балися. Але вже бієш, бієш. Весь кітився, бібіся мало. А що, хлопці, будуть покупити, чи можеш зіступити? Десь вже хотіли попатися. Хахахаха. Треба би вийти їх нагнати, або що, так не буду. Я коли виходив, я мало що не бачу робити ззади цю пульок. Виходжу, вони відбіжаться. Ми ж зараз їх побрали ще. О, нарешті. Подумав.